9 листопада на календарі підбиваємо інформаційні підсумки доби. В студії працює Світлана Комлюва. І далі коротко про головні теми випуску. Служба за контрактом – долар Збройних сил. Медична реформа в дії – зміни на часі. Гепатит А – вірус активізувався. Нарешті ремонтують відновлення переправи. День української мови – свято для всіх. За минулу добу незаконні збройні формування 19 разів порушили перемир'я у зоні АТО. У результаті бойових дій один український захисник загинув, двох поранено. Про це повідомляють у прес-центрі штабу АТО. Противник під час обстрілів позицій Збройних сил України застосовував міномети та увесь спектр піхотного озброєння. Новим командувачем сил АТО в рамках планової ротації призначений командувач десантно-штурмових військ Збройних сил України Михайло Забродський. Про це повідомив речник Міністерства оборони України з питань АТО Андрій Лисенко. При цьому він уточнив, що термін ротації – закрита інформація і не підлягає розголошенню. Михайло Забродський був командиром 95-ї аеромобільної бригади, планував завдання для сил АТО в Слов'янську та Краматорську у 2014 році, має звання Героя України. Військова служба за контрактом – це шанс для молодих та завзятих. Чоловікам та жінкам, які підпишуть контракт зі Збройними силами України, гарантують гідну зарплату, можливість безкоштовної вищої освіти та низку інших переваг. Євгеній Пасічник розкаже більше. Військова служба за контрактом. В наш час така робота стає дедалі популярнішою серед чоловіків та жінок в Україні. Серед основних вимог для кандидатів – відмінний стан здоров'я, психологічна стійкість, а також відсутність судимостей. Беремо і жінок, і чоловіків. Жінок от на даний час десь приблизно більше 11%. Це вже в Збройних силах, це доволі таки велика кількість. Але зрозуміло, що не усі посади можна комплектувати жінками. В кожній частині є військово-облікові спеціальності. Діапазон вакантних посад наразі розширюється. Рядовий на даний час отримує від 7 тисяч, а далі йде вже від його звання, від його посади, від його вислуги років, Потім є ще, наприклад, такі посади, де, наприклад, люди працюють з таємними документами, там, відповідно, за це теж надбавка йде. Але з нового року обіцяють підвищення заробітної плати. Крім цього, є можливість отримання житла за рахунок держави, безкоштовне здобуття вищої освіти, речове забезпечення, мають право на санаторно-курортне лікування і відпочинок та ще мають ряд переваг. Щоб йти на пенсію, так скажемо, потрібно прослужити 25 календарних років. Та, там, або з пільговими 20 років. В 20 років, наприклад, пішла служити, в 45 років він може бути звільнений, вже мати пенсію. Ось. І, відповідно, це теж велика перевага. Тож тим, хто виявив бажання служити в Збройних силах України, варто звертатися у військовий комісаріат. Там і можна дізнатися інформацію про наявність вакансій, які постійно оновлюються. Верховна Рада дозволила тимчасово призначати голів місцевих держадміністрацій без конкурсу та спростила можливість їхнього звільнення. За відповідний законопроект проголосували 234 народних депутатів. Згідно з законопроектом, президент має можливість призначити на термін не більше 3 місяців тимчасового виконувача обов'язки голів місцевих держадміністрацій. При цьому передбачається, що на очільників місцевих адміністрацій не поширюється дія закону про держслужбу. До системи центральних органів виконавчої влади віднесено, зокрема, держслужби, держагентства, інші центральні державні органи виконавчої влади. Чинним законом про державну службу посади голів місцевих державних адміністрацій віднесено до посад державної служби категорії А. А пропозиції щодо кандидатів на посади голів місцевих державних адміністрацій Кабінету міністрів вносить комісія з питань вищого корпусу державної служби за результатами конкурсного відбору в порядку, визначеному зазначеним законом. Комісія також погоджує звільнення відповідних посадовців та здійснює дисциплінарні провадження щодо відповідної категорії державних службовців. Більше 5,5 мільйонів гривень виділили ужгородські депутати на програму медичного забезпечення ветеранів, інвалідів та учасників бойових дій. Також кошти спрямували для протидії захворюванню на туберкульоз, підтримку програми «Цукровий та нецукровий діабет», розвиток нефрологічної та гемодіалізної служби. Втім, більшість питань порядку денного стосувалися земельних питань, які ще рішення приймали на засіданні сесії Ужгородської міської ради, розкажуть мої колеги. Гімн України урочисто відкрив перше пленарне засідання 27-ї сесії Ужгородської міської ради.
Головуючий поставив питання парку Перемоги першим на розгляд депутатів. Останні проголосували за відхилення заявки орендарів на продовження дії оренди. За 36 в цілому з критичними зауваженнями голосуємо за проект рішення. Щоб зберегти ще одну зелену зону, при будинковій території по вулиці Можайського до сесійної зали навідались мешканці багатоповерхівки. Перед нашим будинком була здана у 2007 році земельна ділянка, яка була нам колись обіцяна під зелену зону, була здана в оренду товариству «Підлипники», щоб вони будували там 9-поверховий будинок на 160 чи наскільки квартир. Там достатньо невеликий участок, дві дороги, дві заправки, і ми, як там проживаємо, хочемо, щоб там була зелена зона. І хоч термін оренди закінчується в грудні цього року, на наступній сесії депутати повинні розглянути заяву орендаря про продовження дії оренди, з чим мешканці вулиці Можайського категорично не погоджуються і просять депутатів стати на їх сторону в цьому питанні. Зараз товариство «Підлипники» подало прохання про продовження оренди на певну кількість років, яка закінчується в них в грудні цього року, і це питання розглядається. Тобто, і воно земельну комісію прийшло позитивно і буде винесено на наступну сесію. Сьогодні на цю сесію близько півсотні мешканців вулиці Можайського прийшли, і на щоб попередити депутатів, щоб вони навіть не думали продовжувати дію договору оренди. Після голосування найбільш резонансних питань депутати заслухали результати діяльності Ужгородської місцевої прокуратури за 8 місяців поточного року, які озвучив керівник органу прокуратури. Місцевий прокурор охарактеризував криміногенну ситуацію в місті та специфіку роботи органів прокуратури після її реформування. Депутати, в свою чергу, більшістю підтримали звіт, таким чином перейшовши до прийняття ряду міських програм, зокрема медичного спрямування. Це програми на 18-22 роки, це боротьба з онкозахворюваннями, боротьба з захворюванням на туберкульоз, це захворювання нефрологічного характеру, це на ці всі речі нам виділяються кошти, це для медикаментозного забезпечення цих категорій хворих. Це захворювання також стосується і цукрового діабету та інших захворювань. Також депутати ухвалили програми стосовно благоустрою міста та охорони його навколишнього природного середовища, які діятимуть впродовж наступних 4 років. Опісля перейшли до розгляду земельних питань. Верховна Рада зробила черговий крок у реформі житлово-комунальної сфери. Депутати підтримали у повторному другому читанні нову редакцію закону про житлово-комунальні послуги. Перед голосуванням парламент розглянув кілька сотень поправок до закону, який знаходиться в Раді з лютого 2015 року. Заступник голови уряду, міністр регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ Геннадій Зубко пояснив, що новий закон забезпечить населення якісними комунальними послугами за справедливою ціною. Ухвалений парламентом закон про житлово-комунальні послуги, зокрема, передбачає право споживача на зменшення розміру плати за послуги у разі їх неналежної якості. А от медична реформа вже стартувала. З її впровадженням в галузі відбудуться певні зміни. Зокрема, кожен пацієнт буде обирати сімейного лікаря та укладати з ним угоду. Серед проблем, які, на думку як пацієнтів, так і лікарів, потрібно вирішити – застаріле обладнання, недостатнє медикаментозне забезпечення. В темі розбиралась Вікторія Василенець. Парламент ухвалив закон, який дав старт медичній реформі. Власне, ухвалена медична реформа є, на мою думку, таким першим кроком до зміни системи, яка, власне, не реформувалася, не удосконалювалася із часів незалежності України. Насамперед, українці відчують зміни на первинній ланці. За задумом Міністерства охорони здоров'я, сімейні лікарі становитимуть так звану первинну ланку. Кожному треба буде обрати свого сімейного лікаря і укласти з ним контракт. Якщо сімейний лікар не зможе зарадити проблемі, він повинен направити пацієнта до спеціалізованої ланки. Реформа первинної ланки запрацює в Україні з 1 січня 2018 року. Основний меседж медичної реформи – це те, що гроші підуть за пацієнтом. Можу навести досить цікаві дані, які, в принципі, наводять і аналітики, і люди, які працювали над медичною реформою. Це те, що, до прикладу, кількість ліжкомість в Україні на душу населення є однією з найбільших у Європі, а мова йде про майже 9 ліжкомість на 1000
чоловік. Медична реформа дозволить лікарям конкурувати між собою. Це відкриє у них бажання вдосконалюватися, покращуючи свої знання та навики, аби бути у пріоритеті серед пацієнтів. Лікарю різниця. Один лікар постійно працює над собою, удосконалює себе, бере участь у тих чи інших заходах, вивчає. І як наслідок у нього є певна кількість пацієнтів, є навантаження, черги і тому подібне. І інший лікар, який не працює, не удосконалює себе, не хоче розвиватися як спеціаліст, до якого немає черг, про які ви зазначили, але в кінцевому результаті кожен із них отримує рівну заробітну плату. Ну, як на мене, це трошки несправедливо. Кількість пацієнтів і підписаних декларацій про обслуговування наразі визначатимуть заробітну плату лікаря. Встановлено і норму, кількість пацієнтів у одного сімейника не повинна перевищувати 2000. До прикладу, у амбулаторії загальної практики сімейної медицини Нижнього селища, що відноситься до Хустського центру первинної медико-санітарної допомоги, працює всього двоє сімейних лікарів. І це на майже 3000 населення. Під любу програму, під любу реформу показують на цілі гроші. І чим ми розполагаємо, ну, чим ми розполагаємо, що воно дає, який обсяг дослідження, обслуговування, надання допомоги. Практично багато нюансів є, що вони висять у воздусі. Це не просто робота буде, багато чого буде по ходу змінюватися, але ми повинні рухатися вперед і зробити так, щоб через якісь роки наша медицина не була, ну як казати, відсталою від сусідніх країн. Скільки лікарів, стільки і поглядів. Якщо один вважає реформу недосконалою, інший переконаний, що це буде довготривалий процес, який з часом дасть результат. Пацієнти мають власну думку. Треба змінювати. Але все треба змінювати. Цілу нашій державі треба все змінювати. І медицину, все. Щоб медицина краща була. Однак наразі медицина на селі має чимало проблем, які треба вирішувати негайно. Це застаріле медичне обладнання, яке давно пора замінити. Несправний санітарний автомобіль або повна його відсутність. Неналежні умови у медичних установах та неповне медикаментозне забезпечення. Деякі речі треба обновити. Ремонтні роботи треба робити. Саме болюче питання – це санітарний транспорт. Система охорони здоров'я в Україні має пройти непростий шлях. Якими будуть результати, покаже час. Міністерство охорони здоров'я перейменувало спеціальності для медиків. 1 листопада вступили в дію зміни до класифікатора професії, у якому змінилися також і медичні посади. Зазначені зміни були внесені відповідно до міжнародної класифікації та нормативів Європейського Союзу. А саме були введені нові професійні назви – лікар внутрішньої медицини, асистент фізичного терапевта, парамедик, екстрений медичний технік, інструктор з надання догоспітальної допомоги, інструктор з надання першої допомоги. Змінено професійну назву – фельдшер з медицини невідкладних станів на парамедика, лікар-терапевт на лікар внутрішньої медицини. У Перечинському селі Порошково виявили гепатит А. У зв'язку з цим у школах продовжили канікули. За словами медиків, останнє ускладнення епідемічної ситуації через гострий вірусний гепатит А в селі реєстрували у 2007 році. Яка наразі ситуація із захворюваністю, розкаже Тетяна Легеза. 19 осіб, 14 з яких – діти. Саме таку кількість хворих фіксують лікарі з гострим гепатитом А. Розповсюдження інфекції тут вже фіксують третій місяць. Але що могло стати причиною розповсюдження інфекції, навіть не припускають. Була тут самі підемстанція, наша Перечинська. Значить, брали із вогнищ, брали воду, обстежували, не було виявлено. Всі були результати негативні. Було таке, що з мого участку, що вони абсолютно ніякого стосунку до школи не мали. Ну, хворі просто, що жінка, яка дитина не ходить до школи. Ну, звідки? Я не просто не можу пояснити, що звідки цей спалах пішов. Паніки у жителів Порошкова через гепатит А немає. Кажуть, про недуг знають, а тому ретельно стежать за дітьми та за собою. Однак, як і лікарі, гадки не мають, звідки з'явилася інфекція. Ні, я не знав, я нікуди не ходжу. Я просто случайно пішла на своє, я із дому нікуди не ходжу. Може вода, хто знає, може в школі деяка піща, може по центру магазина. Не знаю точно. Тільки робили у школі, робили. Руки миємо. Після магазину, після ноги.
дядьки, на вулиці грав, це в мене чути. Джерелом розповсюдження гепатиту може бути річка, припускає сільський голова Порошкова. Щоб уникнути розповсюдження вірусу, школу закрили на карантин, адже більшість хворих – діти. Ще не закінчився перший семестр навчального року, а учні Порошкова вже встигнуть відпочити 3 тижні на канікулах. Ось і зараз школа пустує. Школярі повернуться за парти тільки 17 листопада. Я так думав, що чуть-чуть пронизовуючи ситуацію, ми так розібралися, що буде то скоріше від річки. Початок вересня, кінець серпня. Чому? Бо отут пішли перші випадки, 2 випадки. Наразі ситуація контрольована, запевняють медики. Чи не щодня проводять огляд хворих та збирають кров на аналізи. Щоденний огляд шкірних покривів не допомагає лікарю і термометрія. Щоденно ми беремо кров на маркер вірусного гепатиту і транспортуємо його у Перечинську ЦРЛ, а вони вже з їхньою машиною в обласну інфекційну лікарню, і потім вже приходять результати нам. Наразі в обласній інфекційній лікарні залишається 7 осіб, 6 з яких діти. Наразі їх стан задовільний. В середньому лікуються вони біля 15 днів. Тому що стан не дуже важкий. Якщо стан важкий, то лікується 21 і більше днів. Але ці якраз хворі поступили у середній степені важкості і легкої степені важкості, так що вони зараз у задовільному стані, сьогодні-завтра будуть виписані. Інфекція брудних рук – саме так говорять лікарі про гепатит А. Тому, аби себе вберегти, необхідно слідкувати за гігієною. Ще один метод захисту – вакцинація. На Перечинщині зафіксували спалах африканської чуми свиней. При дослідженні відібраної проби біоматеріалу від трупа дикого кабана в урочищі Клюкотива мисливських угідь поблизу села Турі-Ремета виявили ДНК вірусу АЧС. При перших ознаках хвороби у тварин фермерів Перечинщини просять звертатися до територіальних держустанов, ветмедицини району та до Перечинської районної державної лікарні ветеринарної медицини. На засіданні Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Перечинській РДА прийняли рішення та затвердили план заходів щодо ліквідації вогнища африканської чуми та недопущення її поширення на території Перечинського району. На Рахівщині затримали та шпиталізували чоловіка, який убив співмешканку і намагався вкоротити собі віку, порізавши вени. 8 листопада на лінію 102 звернувся житель села Росішка Рахівського району та повідомив про вбивство. На місце події виїхали група реагування патрульної поліції, оперативники та дільничні, які встановили, що трагедія трапилась при свідках. Місцева мешканка розповіла, що до їх односельчанки просто на вулиці підійшов чоловік, з яким та не проживала вже майже рік, після чого дістав ніж та вдарив її у шию. Жінка померла ще до приїзду медиків, а чоловік утік. Потерпіла була матір'ю 2 малолітніх дітей. Співробітники Рахівського відділення поліції розшукали чоловіка у закинутому будинку. Правоохоронці встигли вчасно, він намагався вкоротити собі віку. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство. У лікарні помер ще один постраждалий у смертельний ДТП у Великому Бичкові. Це вже 4-та жертва аварії. Як повідомили у відділі комунікації поліції Закарпатської області, найближчим часом для водія, якого затримали, оберуть запобіжний захід. Нагадаю, ввечері 6 листопада водій автомобіля Mitsubishi Pajero не впорався з керуванням та врізався у дерево. Внаслідок удару на місці ДТП загинула одна особа, ще 2 у кареті швидкої. За фактом смертельного ДТП відкрили кримінальне провадження. Монголи організували нелегальний канал через кордон із Закарпаття в Угорщину. У районі містечка Тарпа патруль угорської прикордонної поліції затримав 6 громадян без відповідних документів. Затримані 4 чоловіка та 2 жінки. Вони виявилися громадянами Монголії та не змогли підтвердити законність свого перебування на території Угорщини. Незабаром неподалік від КПП «Берег Шурень-Лужанка» виявили автомобіль з угорськими номерними знаками, у якому теж знаходилися громадяни Монголії. Ті вже були з документами. Поліція виявила, що 2 іноземців надавали допомогу нелегальним мігрантам, які незаконно перетнули державний кордон.
Відновили суворий контроль. Угорщина вирішила повернутися до систематичних перевірок на кордонах. Відповідний урядовий наказ був опублікований у Державному угорському віснику. Нагадаю, 9 травня 2017 року Угорщина вирішила призупинити систематичні перевірки на своїх кордонах, офіційно через довгі черги. Тоді ж уряд Угорщини заявив, що тимчасово призупиняє застосування нових правил ЄС про систематичні перевірки на своїх кордонах. Відповідно, застосовували лише вибірковий поглиблений огляд подорожуючих через кордон Шенгену. Нині туристичний сезон завершено, і Угорщина вирішила повернутися до більш суворих правил перетину своїх кордонів. Об'їзна Ужгорода заблокована фурами. Вантажівки стоять у два ряди, а легкові авто просто не мають змоги проїхати. Відео виклали у інтернет-мережі. Водії легкових авто вимушені розвертатися, а у мережі Фейсбук вже повідомляють про ДТП. Легкове авто зіткнулося з однією з фур. Закарпаття не отримало за вересень і жовтень понад 107 мільйонів гривень від дорожнього експерименту, які повинні були піти на ремонт доріг в краї. Про це повідомив голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль. Зокрема, очільник краю зазначив, причина відсутності грошей – дії Міністерства фінансів, яке, за словами губернатора, всупереч нормативно-правовим актам, вирішило забрати від області зароблені у вересні 41 мільйон гривень за рахунок перевиконання митницею планових надходжень, тим самим залишивши області тільки 14 мільйонів. Однак навіть і ці кошти область не отримала, а також і 51 мільйон гривень зароблені у жовтні. У вересні, значить, Мінфін приймає рішення від нас, ми заробили 55 мільйонів, 44 мільйони забрати в дохід держави, а 14 мільйонів нам віддати. Але це затверджував бюджетний комітет всю суму, тобто всі дороги і скільки на кожну дорогу ми запланували грошей, значить бюджетний комітет відхилив. Такі дії, на думку голови ОДА, матимуть негативні наслідки для краю. Зокрема, виконавці дорожніх робіт, серед яких також і декілька іноземних компаній, через відсутність фінансування не матимуть змоги завершити розпочаті роботи. Геннадій Москаль направив прем'єр-міністру України телеграму з проханням найкоротші строки вирішити ситуацію з фінансуванням дорожнього експерименту. Аварійний міст у селі Буковець на Воловеччині нарешті почали ремонтувати. Нагадаю, вже двічі наші журналісти піднімали проблему аварійної переправи. Місцеві жителі були вкрай схвильовані, адже в разі повного руйнування опор мосту їх село могло залишитись відрізаним від світу. Аварійний міст з пошкодженими повінню опорами у селі Буковець, який жодного разу з часів незалежності України не ремонтувався, нарешті відновлюють. Нагадаємо, на прохання місцевих тільки знімальна група нашого телеканалу двічі виїжджала на Воловеччину. Адже люди просто бояться, що наступну повінь міст через річку Буківчанка у селі Буковець просто не витримає. І тоді жителі верхньої частини населеного пункту залишаться відрізаними від цивілізації. Ішло важко, протягом певного часу, наприклад, ми просили, добивалися. Є подяка, нас почули на рівні області. Була районна комісія із залученням районних спеціалістів, далі було направлено на рівень області, приїжджали обласні спеціалісти. Декілька разів обстежувалися даний міст і вирішили, що дійсно даний міст потребує ремонту, і зараз він ремонтується. Підрядники почали з підготовчих робіт у понеділок 6 листопада. Місто аварійне, тому що вода підмила відкрилки і почали просідати балки. Значить, наша задача вибрати цю весь ґрунт, то, що все лишнє, і укріпити, значить, відкрило. Будемо заказувати, вже заказали залізобетон в Мукачеві на Жебії. Будемо укладувати знизу залізобетон, заливати потім бетоном, армувати і так далі, і до верха, щоб це все було нормально. До кінця тижня очікують важку техніку, аби укріпити опори. Поточний ремонт моста підрядники обіцяють завершити за сприятливих погодних умов протягом 10 днів. Перший етап, наприклад, має ліквідувати, наприклад, зараз наслідки нагоди на цьому мостові, де пошкоджений міст. І другим етапом, бо там буде більше об'єм робіт і, відповідно, треба більше буде ресурсів задіяти, буде на цей міст, що на дорозі Лужок-Підполозе в сторону села Ростока. Аварійний міст через річку Жденіївка теж неодноразово висвітлювали у сюжетах. І, як кажуть місцеві, не дарма. Пошкоджені повенями опори теж підрядники обіцяли укріпити протягом цього місяця.
День української писемності та мови – свято, яке щороку відзначають в Україні 9 листопада. За православним календарем – це день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця. Наші журналісти поцікавились, наскільки добре знають нашу мову пересічні Закарпатті, а також чиновники. День української писемності та мови щороку відзначається в країні 9 листопада. Цього року вже в 20-те. В 1997 році указом президента День української писемності та мови проголосили офіційним днем, покликаним пропагувати українську мову як консолідацію українського суспільства. 9 листопада країна відзначає День української писемності та мови. Тож ми вирішили перевірити, наскільки добре володіють українською граматикою наші місцеві чиновники, політики, а також громадські активісти. В День писемності та мови в Ужгороді відбулася сесія міської ради. Ми, в свою чергу, вирішили привітати чиновників та опозиціонерів обласного центру невеликим завданням. На перевірку правопису мер люб'язно погодився. Одну хвилинку вас затримати, хотіли би такий невеликий експеримент провести. Я би вам продиктував речення, ви б його записали, і чи дійсно ви його записали правильно? Можна? Будь ласка, якщо можна. Речення ми вибирали з українських диктантів для учнів 11 класів. Однак для міського голови завдання стало не надто складним. Богдан Андріїв впорався з ним без жодної помилки. Однак для іншого учасника, громадського активіста Олександра Волосянського, завдання виявилось не таким легким. Правозахисник допустив всього одну помилку. Цього повному українському імку 20 квіток. Тут крапку треба, я таку довгу паузу зробив. Першою в'яжуть світло-коричневу стрічку, все одно зніматінку. Погодився пройти тест і депутат Ужгородської міської ради Віктор Щадей. Перевірити його знання української писемності ми вирішили наступним реченням. Слова правдолюби ніколи не переведуться. Завжди на них чи не дорі, чи не врожай. Такі слова поміж усіх найпомітніші, найдорожчі. Тест для депутата не став складним. Віктор Щадей впорався із завданням на відмінно. У свою чергу всі учасники позитивно оцінили тестове завдання та відзначили необхідність знання української мови та письма заради повноцінної інтеграції в українське суспільство. Таким було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Відпочинок по-закарпатськи, де шукати затишку, створили НВК – реорганізація закладу. Таким побачили цей день журналісти нашого телеканалу. Дякую за те, що були з нами. Випуск підготувала Світлана Комлєва. Побачимось у наступних випусках.